решение о проведении специальной военной Ми операции. вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. – 95-й день війни. На Волинському та Поліському напрямках Збройні сили Республіки Білорусь продовжують проводити військові навчання, створюючи необхідність для ЗСУ утримувати державний кордон та не дозволяючи відтягнути сили на інші напрямки. На Сіверському напрямку ситуація суттєвих змін не зазнала. Противник продовжує заходи щодо прикриття ділянки українсько-російського кордону в Брянській та Курських областях для недопущення перекидання наших військ. На Слобожанському напрямку ворог здійснює систематичні обстріли з мінометів та ствольної артилерії позицій Сил оборони у Сумській області, у районах населених пунктів Бачівськ і Краснопілля. Веде бойові дії з метою утримання зайнятих раніше рубежів на Харківському напрямку, а також обстрілює цивільну інфраструктуру населених пунктів Тернова, Черкаські Тишки та Петрівка. Здійснив спробу наступальних дій в районі населеного пункту Довгеньке. Цей наступ було відбито підрозділами Сил оборони. Ворог зазнав втрати і відступив. На Слов'янському напрямку ворог активних бойових дій не проводив, натомість вів посилену розвідку. Основні зусилля зосередив на утриманні зайнятих позицій, поповненні втрат і запасів, а також створенні умов для відновлення наступу. Поблизу Лиману Збройні сили України відбивали чисельні атаки окупантів під ударами авіації і артилерії, однак були змушені з тактичних міркувань відійти за Сіверський Донець. Московити продовжують невдало штурмувати Сєвєродонецьк. Ворог зазнав часткового успіху, зайнявши готель «Мир» та його околиці. Місто під контролем українських військ, не дивлячись на гучні заяви високопосадовців про втрату міста. Бойові дії поблизу Тошківські та Бобрового принесли противнику лише втрати в живій силі та техніці. Він був змушений відійти на раніше зайняті позиції. На Бахмутському напрямку тривають активні бої. Противник безуспішно здійснив спроби наступу в районах Кабишувахи, Липового, Нагірного, Відродження і Миронівки. Силами армійської авіації завдав ударів поблизу Яковлівки. Штурм Авдіївки був призупинений. Ворог зазнав важких втрат та через незмогу продовжувати бойові дії відійшов на раніше зайняті рубежі. Проте завдав артилерійських обстрілів по населеним пунктам Веселе, Піски, Нововасилівка-2 та Красногорівка. На Курахівському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках активних наступальних дій не проводив. Здійснюються обстріли цивільної інфраструктури по лінії зіткнення. На Південно-Бузькому напрямку московити прийшли в оборону та облаштовують фортифікаційні споруди. Для поповнення втрат забезпечують угрупування знятими зі зберігання застарілими танками Т-62, ешелон яких був помічений в окупованому Криму. Внаслідок наступальних дій підрозділів наших військ ворог зазнав втрат та зайняв оборону на невигідних рубежах, завдяки чому угрупування росіян у Великій Олександрівці постає перед загрозою відрізання від постачання. Підписуйтесь на наш канал. Разом, день за днем йдемо до перемоги.